Корупція у всій красі. Депутатка Ірина Сисоєнко заробляла на ухилянтах по 100 тисяч доларів в місяць. Вона видавала липові медичні заключення, довідки, з якими чоловіки йшли в ТЦК і знімали з військового обліку, і пізніше виїжджали за кордон. Але тут щось пішло не по плану, її спільника було затримано на дачі відкату у 32 тисячі доларів. В результаті, як ми знаємо, у нас самі гуманні суди в світі. І попри те, що попри обшуки, які відбулися, в неї було знайдено ще 40 мільйонів гривень, суд виносить рішення застава в 900 тисяч гривень. Як думаєте, що зробила Ірина? Правильно ви думаєте, вона відразу сплатила всю суму в повному обсязі, всі 900 тисяч, і вийшла з-під варти. Як вважаєте, судді трошки щось не шарять в математиці? Чи, може, якраз вони добре вміють рахувати? Діліться своїми думками в коментарях.